питання було. Самий центр навіть може гірі, тому що вони знають, що це приватна власність. Тому важливо наш ганьба, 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 ганьба. Банду геть! Деякими особами був вилучений відеореєстратор з автомобіля потерпілого. Ще двох тижнів. Тим першим, що після 30 листопада було десь. Можуть бути переслідуваними. І особливо, коли в США, в США, в країні Європи.